Для них все почалося 113 днів тому. Коли мова йде про фінал, кожен крок наче по лезу бритви. Дуже складніше стало, але з іншої сторони, ну, наоборот, там останній вже ефір, потрібно добивати. Ми ж прийшли побіждати, правильно? І якщо ми будемо побіждати, то ми по-любому повинні оказатися в чемпіонаті. Коли ти стоїш отак, і ось цей звук, ту-дух-ту-дух, ту-дух-ту-дух. На жаль, це гіпнотюнс. І далі опять ти напрягся, тому що ти смотриш, так а хто пройде далі. Жорстоке рішення вибило землю з-під ніг у фантастичних музикантів. Вашої підтримки цей хлопець дочекався, коли було вже занадто пізно. Ім'я цього учасника – Вітоль Петровський. Я хочу сказати єдинственну правду. Ні, я не хочу нічого говорити, тому що мене все одно не поймуть. Вот. Просто пісня «За життя» для мене – це був такий, ну, дуже тяжкий момент. Вона знає мене настоящего. Какой на самом деле? Сьогодні вирішальний етап. Блін, чорт візьми. Фінал. Фінал. Круто. То з Сєвою буде складно тягатися, а з дитячими можна. Ну от вилетіти на цьому ефірі було не стидно, а зараз буде вже стидно. Тим більше горні вітерки, підростаюче покоління, не можна їх пропускати вперед. Ніяк. Терези долі зважать, хто з них вартий перемоги. Норовливі Детач. Це те, що я іскала. Це харизма, це чувство юмора, реально музикальність. Вони не бояться, да, йти навстречу приключенням і сложностям. Щиросердий Сівак Ханагян. Це чоловік, який викликає реальні емоції, теплі емоції в серці по відношенню к себе. Це любов. Світлоносні Mountain Breeze Band. Люди роблять музику, яка їм подобається, а люди всі скучають за настоящим. От за, як за настоящими продуктами, там, за настоящей колбасою, а не искусственно, не соєвою. Да? Так же і музики. Люди хочуть настоящего, живого, не стерильного. Вот так. Тут. Народжується. Detach the best. Легенда. Це шоу «Х-Фактор». Зустрічайте неповторна ведуча Оксана Марченко. Добрий вечір! Добрий вечір! Я вітаю вас на «Х-Факторі». Яке щастя відчувати, як зараз уся країна разом зібралася біля своїх телеекранів. Сьогодні ми свідки вирішального змагання для найкращих. І цей ефір особливий і дуже відповідальний. Трійка фіналістів виконає по три пісні.
Ми разом згадаємо, із чого починався X-Factor для кожного з них. Почуємо, на які пісні продюсери категорії зробили свої останні ставки. А ще наші фіналісти заспівають дуетом зі світовими знаменитостями. У нас у гостях Софія Еліс-Бекстор, Світлана Лобода та гурт «Каде в останні». Але насамперед, мені дуже-дуже цікаво, я думаю, так само, як і вам, як зараз почуваються наші фіналісти. Мені здається, що за лаштунками нервово, як ніколи. Андрію, добрий вечір, чи не так? Добрый вечер, Оксана, добрый вечер, Украина. Действительно, волнение зашкаливает. Я вот вспоминал, как все начиналось, кастинги. И поверить не могу, что сегодня уже финал. Сегодня мы с вами узнаем имена двух суперфиналистов. Могу сказать, в этой комнате присутствует только один человек, который забронил для себя место в суперфинале. Это я. И то только в том случае, если руководство СТБ не посмотрит мои предыдущие включения с предыдущих эфиров. Ребята волнуются. Зрители, обращаюсь к вам. Наши уважаемые судьи сегодня не имеют права голоса. А это значит, что вся власть переходит в ваши руки. Вы же этого хотели, вы же об этом мечтали. Давайте, дерзайте. Нас ждет суперприз. 1 миллион гривен. Ребятки мои хорошие, сегодня будет жаркий эфир, поэтому снимайте ваши шубы и унты. А пока мои мариупольские друзья гуглят, что такое унты, я предлагаю начинать. Оксана. У вирішальній боротьбі трьох найкращих співаків сезону не обійтися і без людей, які весь цей шлях пройшли з ними пліч-опліч. І тепер із гордістю і хвилюванням готові вести їх до перемоги. Зустрічайте, наставники фіналістів і судді шоу «X-Factor». Панове, вітаю вас. Я дивлюся, ви у доброму гуморі сьогодні, але у той же самий час ви схвильовані. Я бажаю вам та вашим фіналістам наснаги і чесного змагання.